У вересні-жовтні цього року до Умані на святкування іудейського Нового року приїздили близько 27 тисяч паломників з різних країн світу. Для забезпечення техногенної безпеки та попередження виникнення надзвичайних подій пожежного характеру було сформовано спеціальний мобільний зведений загін. До складу цього угрупування, крім особового складу безпосередньо Уманської пожежно-рятувальної частини, входили рятувальники та техніка з 12 підрозділів Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області. Загальна чисельність зведеного загону становила 117 рятувальників та 26 одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. За сумлінну працю, добросовісне виконання посадових обов'язків, забезпечення пожежної та техногенної безпеки під час святкування Рош-Хашана на території міста Умань представникам Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області оголошено подяки міського голови. Також міський голова Олександр Цибрій вручив почесні грамоти Черкаської обласної адміністрації та Черкаської обласної ради. Мені надзвичайно приємно вітати всіх тих, хто за професією і за покликанням долі стоїть на сторожі життя наших громадян. Від імені Уманської міської ради виконавчого комітету я хочу подякувати вам за ваш професіоналізм, за вашу роботу, яку ви показали в період святкування іудейського Нового року Рош-Хашана. Ви своїм професіоналізмом отримали вдячність і повагу від всієї уманської громади. Дозвольте вас з цим привітати, подякувати перш за все. І побажати вам здоров'я, щастя, успіхів, всього вам самого-самого найкращого. Заступник начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області Олександр Горобець кращим рятувальникам вручив подяки Міністерства внутрішніх справ України. Нагрудні знаки – знак пошани та за відвагу у надзвичайних ситуаціях. Грамоти та подяки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Також отримав відзнаку міський голова Олександр Цибрій. За дорученням начальника управління генерал-майора служби цивільного захисту, від всіх рятувальників Черкащини, від всього особового складу зведеного загону, який приймав участь в даних заходах, хотілося б нагородити міського голову Олександра Володимировича вас за активне сприяння розвитку пожежно-рятувальної служби, вагомий внесок та плідну співпрацю у сфері цивільного захисту населення території міста Умані. Дякую. Ще раз всім вам щиро дякую. Я переконаний, що наподалі може бути така плідна співпраця. Всім ще може, ми спілкувалися з вашим керівництвом. Зараз непрості, скрутні дійсно часи, такі економічні. Розумію, що все, будемо знаходити можливість допомагати вам, тому що ми робимо одну спільну справу. Ми турбуємося за добробут і за безпеку наших громадян.